чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Дуже раді вас бачити разом, тому що останнім часом Володимир був на самоті на вечірках, а саме тому, що ви народжували Олену дитину. Чи є в вас вже помічниці? Чи шукали ви нянь тут в Києві інтернетом чи скайпом, поки народжували у Торонто? Ну, є бабусі, які одна поперед іншої намагаються допомагати. Є няня, яку ми знайшли вже тут. З ким зараз дитина? З ким зараз Еван? Вперше, до речі, сьогодні вперше ми залишили дитину більш ніж на 3-4 години із нянею. Я скажу більше, чого ти не розказала, що вибори наших нянь були крутішими, ніж півфінали і фінали Ліги Чемпіонів. Якби я проходив кастинг, я би не пройшов ніколи в житті. Чесно, я окей, I'm not here. Дуже хвилюючий момент. У нас ніколи, ну, з Емілією не було няні. Мені було досить складно підпустити іншу людину до дитини. І зараз, я зізнаюся, дуже хвилююся. Ага, тобто сьогодні це дебют. Сьогодні вам вдалося вийти на світський захід лише завдяки тому, що у вас є няня. Так. Yes, нарешті. Чесно, ми їхали в машині, я думаю, господи, ми вперше залишилися без дітей вдвох. І ми, може, не поїдемо на захід, поїдемо десь там в ресторан, може. Ми, до речі, взяли паспорти, ми можемо, в принципі, полетіти на тиждень. Зараз, приміром, всі родини планують літній відпочинок. Вам тепер літній відпочинок планувати важче, тому що коли дітей двоє, то вже якось і вибір вущий. Цього року у нас дуже простий вибір. Ми минулого тижня купили квартиру, через це все літо у нас буде в межах столиці. Ніхто нікуди не їде, тому що у нас бюджет обмежений. Зараз, коли ти будеш підшуковувати собі будівельників, які будуть робити ремонт, робота інспектора тобі допоможе. За от той сезон, який був, мабуть, на пам'ять вивчив всі параметри, яка вага має бути, скільки має бути там температурний режим, якихось там будівельних матеріалів чи ще щось. Тому я можу вночі просинатися плюс 32, отак от робити. Коли будуть тобі заливати підлогу, ти точно знаєш, якої температури має бути розчин. Якщо я не знаю, то я подзвоню Фрейму. У нас є такий жарт уже в родині, тому що дочка, яка ходить там, ну, до аніматорів, наприклад, вона каже: Емілія, ти маленький інспектор, ти зараз підеш проінспектуєш цю дівчинку, і якщо вона буде погано аніматором працювати, ти потім прийдеш нам розкажеш. У нас така стуканеш прийдеш. У нас родинна історія, стукач міста. Олено, у вас так виходить, що ви весь час знаходитеся в тіні чоловіка. Весь цей останній час ви доглядали дитину. Тепер будете доглядати двох дітей. Про телевізійну кар'єру я не задумуюсь. Нам не потрібні конкуренти. Ми одразу одружили, сказали, так, давай, в родині буде один телевізійник. Я, мабуть, трошки менш амбітна, ніж Володимир, але насправді мені здається, що я не останні 5 років піклуюсь про дитину, а трошечки більше 10. Це нагнево. Тому я думаю, що в мене така гарна кар'єра і в мене чудові результати. І треба продовжувати в тому ж дусі, я думаю.